Можна бити руками, ногами, ліктями та коліньми. Таїландський бокс – вид спорту, який дозволяє удари всіма частинами тіла. Десятирічна Софія Сидоренко на чемпіонаті області представляє Немирівську федерацію. Я хотіла ходити спочатку на карате, але потім, як в Немирові не було карате, то ми пішли подивитися на тайський бокс. І я тоді пішла ходити з 6 років. Це цікаво, це взагалі, щоб захистити себе на вулиці так само. Дівчину тренує Сергій Рожук. На змагання привіз ще 8 своїх вихованців. Вік боксерів – від 9 до 15 років. Двоє з них, каже, вже в фіналі. Це, по-перше, дасть то, що спортсмени попадуть, скоріше всього, на фінансування обласної федерації і поїдуть змагатися за першість на чемпіонаті України, щоб війти в збірний склад. Загалом участь у чемпіонаті області взяли понад 100 боксерів. Змагалися вони до обіду, по завершенні переможці отримують грамоту та медаль. О 14-й у спортклубі «Нокаут» стартував всеукраїнський турнір з цього виду спорту, але вже серед дорослих. На нього з'їхалися учасники з 16 регіонів України, розповідає президент обласної федерації Віктор Туркотюк. Проходять вперше чемпіонат України, вперше його ніколи не було. Тут присутні заслужені майстри спорту, міжнародного класу майстри спорту, чемпіони світу. Вони всі будуть тут, іде відбір в збірну, хто займе перші місця, і вони поїдуть на чемпіонат світу. Чемпіонат України з таїландського боксу проходить під патронатом управління розвідки Міністерства оборони. Це вперше, каже прес-секретар відомства Микола Красний, коли управління долучилося до проведення змагань. Серед учасників, каже, є й представники відомства, втім, скільки їх і хто з об'єктивних причин не називає. В тій ситуації, в якій зараз знаходиться наша держава, враховуючи кількість окупантів поблизу наших кордонів, ми, головне управління розвідки Міністерства оборони України, вважаємо, що все потрібно робити для посилення обороноздатності нашої держави. І бойові мистецтва, такі навіть як таїландський бокс, вони дуже потрібні, всім потрібні. Вони потрібні молоді, вони потрібні дорослим. За регламентом змагань спортсмен має відбоксувати 3 раунди по 3 хвилини. Якщо немає нокаута, переможця визначають за сумою балів. Серед таких боксер із Слов'янська Артур Семейко. Я переміг, а отже перемогла моя команда, тому я задоволений. Технічно можна краще, але в цілому це перемога для команди, і я цьому радий. Попереду ще багато нелегких боїв, але я знаю, що цією перемогою я зарядив свою команду з Донеччини для подальших поєдинків. Підтримати друзів прийшов чемпіон світу з таїландського боксу Василь Сорокін. Хлопець родом із Харківщини, втім, останніх півроку живе і працює у Вінниці. На бокс, розповідає, пішов у дитинстві. Нині кількаразовий чемпіон України, призер всесвітніх ігор. Завтра, каже Василь, і сам вийде на ринг. Суперник буде з Одеси. Я думаю, що все буде добре, перемога буде за нами. Тому що в мене великий багаж опиту, і я думаю, що поки що мало хто може мені здійснити конкуренцію. Чемпіонат України з таїландського боксу триватиме до 4 червня. Тоді оголосять переможців. За перше місце серед дорослих організатори змагань обіцяють 5 тисяч гривень. За звання кращого спортсмена – 10 тисяч. Загалом переможців обиратимуть у 20 вагових категоріях. І саме вони поїдуть на чемпіонат світу з цього виду спорту. Пройде він цьогоріч у грудні у столиці Таїланду – Бангкоку. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.